Добрий вечір. Наш ефір продовжує програма «Гаряча лінія». І сьогодні будемо спілкуватися з Оленою Герасимчук, головою регіональної ради підприємців при облдержадміністрації та президентом Федерації асоціації малого та середнього бізнесу. Доброго вечора, ми раді вітати вас в нашій студії. Пані Олена, давайте спочатку поговоримо про ті зміни, які відбуваються традиційно наприкінці року, якими держава, ну, скажімо так, дивує вас. Що відбулося останнім часом? Які зміни? Чи пішли вони на користь або навпаки малому та середньому бізнесу? Ви маєте на увазі ті зміни, які в нас проходять уже в останні дні перед початком нового року. Верховна Рада завжди приймає бюджет перед новим роком, і при прийнятті бюджету на новий рік, в даному випадку 2017 рік, були започатковані внесені зміни, започатковані нові норми в законодавство, що стосується податкової системи. І я працюю з малим бізнесом, представляю інтереси малого та середнього бізнесу, і тому дуже шкода, що це більше всього проходить по малому та середньому бізнесу. Кожного року нам завжди хочуть контрольно-касові апарати нас зобов'язати працювати при застосуванням контрольно-касових апаратів. Нам змінюють умови оподаткування, і саме болюче те, що просто бізнес не може говтатись за 2-3 дні змінити умови ведення бізнесу, це просто неможливо. Згідно законодавства України, бюджетного кодексу, податкового кодексу, всі пропозиції, всі зміни щодо систем оподаткування мають проходити до серпня поточного року. І тоді тільки при умові вони мають вступити в дію з нового року. Тобто не менше, чим 3-3,5 місяці має бути у бізнесу для того, щоб прорахувати, чи вони можуть працювати за тою чи іншою системою оподаткування, змінити умови свої, переорієнтувати свій бізнес, якщо це можливо, не допустити в подальшому банкрутства. У нас, ми всі завжди чекаємо новий рік, і в новий рік отримуємо цей подарунок, такий подарунковий кошик, і потім починає бізнес трясти. Да. І більше всього трясе бізнес в 2017 році, тому що таких серйозних змін ще не було жодного року. Що сталося, які зміни в нас запропоновані? В нас торкнулися законодавці спрощеної системи оподаткування. Це вже з 2017 року вперше, коли ми з 2010 року не допускали цього, але вже в 2017 року вже певна кількість суб'єктів господарювання має працювати застосуванням контрольно-касового апарату. І тут новина. Маємо працювати з 1 січня з контрольно-касовими апаратами, а переліку товарів, на які застосовується ці вимога, не було. У нас цей перелік з'явився тільки 2 тижні тому. І тому спочатку вже був колапс. Тепер дивіться, як у нас недосконало це все застосовується з нового року. Контрольні касові апарати з переліку немає, підприємець не може його придбати, тому що для цього треба великі кошти, немалі кошти. Ми прораховували, не менше 10 тисяч має сьогодні суб'єкт господарювання витратити на застосування цих 10 тисяч гривень. Да, а за рік він має витратити до 70 тисяч гривень, це прорахували наш комітет регуляторної політики. І, по-перше, треба мати ці кошти. По-друге, якщо дає законодавець термін для того, щоб купити ці контрольно-касові апарати, навчити своїх найманих працівників, перелаштувати свій бізнес, тому мають бути вже ведення обліку зовсім іншому форматі. Коли цих норм не дає для підприємців, то підприємець наражає себе вже на штрафні санкції. Але проблема ще стоснулася пересічних громадян, тому що в законі було чітко виписано, якщо придбаються товари в роздрібній мережі, і ці товари мають бути купуватися через видачі контрольного чеку, це складнопобутова техніка. Якщо людина прибуває цей товар і не має контрольної цього чеку, то вона цей товар, якщо буде в разі потреба в ремонті його, то сервісні центри не будуть приймати до ремонту. Ми отримали перелік цих товарів тільки ось 2 тижні тому, то представте, 3 місяці бізнес торгував без контрольно-касових апаратів, без видачі цього чеку контрольного для покупця. І настане, ми думаємо, період часу, коли сервісні центри мають бути обслуговувати і здійснювати гарантійний ремонт. Тоді питання, а як вони будуть це робити, якщо законодавець заборонив проводити гарантійний ремонт? Ну, це тільки таке невелике, скажімо,
невелика проблема в більшості, все-таки в нас стосується системи оподаткування. Давайте про ці касові апарати. А чому держава настільки наполягає на тому, що вони мають бути? І, можливо, тут є якась мотивація для цього, для нововведення? Кроки держави зрозуміли, але просто інший підхід має бути. Чого застосовуються контрольні касові апарати? Тому що вже декілька років Кабінет міністрів надає інформацію і переживає за те, що в малу спрощену систему податкування були виведені серйозні капітали, серйозні потоки грошей, які мають бути обліковуватись як у суб'єктів господарювання, що більше, скажімо таки, з більшими об'ємами. Тобто проходить мінімізація. Але ж касовий апарат – це ж не панацея. Це не панацея, але за рахунок цих контрольно-касових апаратів держава планує обліковувати об'єми, які проходять роздрібної торгівлі у малого та середнього бізнесу. Але ця норма, вона прийшла не на часі. Якби це були контрольно-касові апарати, були такі ініціативи раніше, але ми відстоювали. Акції протесту проводили, виїжджали на зустріч, такі в нас проводилися і в Верховній Раді, і зустрічі проводилися в Кабінеті міністрів. Ми зустрічалися з першими особами держави, де ми доводили до інформації, що сьогодні не наразі, в той час було не наразі, наражати бізнес на такі витрати. Тобто, це мікробізнес, є мікробізнес, йому треба давати можливості для розвитку, можливості зберегтися. У нас, дивіться, з 2008 року економічна криза не зупиняється. І коли сьогодні застосовують такі великі зміни, проходять у нас законодавці, застосовують контрольно-касові апарати, в той час, коли бізнес, можна сказати, майже не виживає, у нас серйозні, скажімо так, зменшується кількість суб'єктів господарювання, які працюють в малому та середньому бізнесу. Я хочу сказати, що з 2010 року по 2017 рік ми втратили більше 60 тисяч, майже 70 тисяч суб'єктів господарювання у нас не працює, закрилися. І це тільки по Миколаївській області. Тобто має сьогодні влада враховувати цю інформацію, ту статистичну інформацію, на причини, чому сьогодні бізнесу стільки закрилося. Так, більшість бізнесу пішло в тінь. Для цього були певні причини. Тому, коли бізнес єлі-єлі сьогодні в такий тяжкий період времени, коли покупівельна спроможність населення сьогодні падає, об'єми падають, застосовувати такі методи, це, на нашу думку, не є правильно. І ми сьогодні говорити про те, що як бізнес збереже себе, не збереже, ми ці всі проблеми ми побачимо до кінця року, тому що це контрольно-касові апарати не єдине, що було застосовано. З нового року вступила дуже серйозна норма – це збільшення мінімальної заробітної плати майже вдвічі. А розмір мінімальної заробітної плати впливає на розрахунки місцевих податків. Перше – це податок на спрощену систему оподаткування, це податок на нерухомість, це сплата земельних платежів, по землі платежі йдуть нормативної грошової оцінки. Тобто у нас декілька податків, які і штрафні санкції всі прив'язуються до мінімальної заробітної плати. У нас мінімальна заробітна плата на 1 січня була до 1600 гривень, я так округляю, а зараз 3200. І звісно, що спрощена система оподаткування від цього, скажімо так, дуже сильно до цього прив'язана, і збільшення пройшло суттєве. Прийшло суттєве збільшення не тільки по спрощеній системі оподаткування, по платежам до пенсійного фонду. Єдиний соціальний внесок також збільшився, і він уже складає сьогодні 704 гривні. Тобто сьогодні підприємець вдвічі більше з 1 січня має сплатити, чим він міг сплачувати. І цей подарунок був нам пред'явлений перед Новим роком, за 6 днів до Нового року. Крім того, я ще одна така інформація, яку ми маємо обговорити, це те, що з зміною ставок єдиного податку, я сказала, ставок розміру мінімальної заробітної плати, збільшили штрафні санкції. І держава виявила бажання контролювати нетрудові відносини, які існують в бізнесі, нелегальну працю, це неоформлення найманих працівників. І по контролю за оформленням найманих працівників прийняти законодавчі норми, штрафні санкції, які складають до 320 тисяч гривень.
Але це не всі, не одна тільки штрафна санкція 320 тисяч. Сьогодні, що прийдуть до суб'єкта господарювання, встановлять неоформлені факти, неоформлені трудових відносин, порушення трудового законодавства і ще неправильне оформлення, навіть якщо люди оформлені офіційно, але є неправильне оформлення трудових відносин, неправильно договори виписання, якщо є там неправильно нараховуються заробітні плати, такі штрафні санкції можуть стати до 500 тисяч гривень. Але ж для малого та середнього бізнесу це сума майже непідйомна. Це непідйомна і це дуже бізнес турбує, тому з нового року дуже багато проводилося роботи щодо роз'яснень. Я організовувала зустрічі з податковою, з представниками податкової служби обласної, з представниками інспекції з праці. Ми проводили роз'яснювальну роботу. Ефект роботи є. І податкова на сьогодні надала інформацію, що в Миколаївській області за 2 місяці 2017 року відкрилося більше 2,5 суб'єктів, зареєструвалося більше, ніж 2,5 тисячі суб'єктів господарювання. Крім того, іще і пройшло різке збільшення кількості найманих працівників, які зареєструвалися, тобто пройшли офіційну реєстрацію. І в бюджет надійшли достатньо серйозні кошти. Що таке на сьогодні, якщо говорити, більше 2,5 тисяч сьогодні зареєструвалося суб'єктами господарюваннями, це не є показник того, що бізнес розвивається. Це в більшості всього пройшла перша легалізація нелегально працюючого бізнесу, а бізнес легальний вже декілька років піднімав цю проблему. Це дуже серйозна така ситуація в Миколаєві була, коли легальний бізнес просто нелегальний бізнес знищував. Коли на одній території працюють бізнес-підприємець, який легально платить податки, який не працює, не платить нелегально податки, то між ними є серйозна конкуренція. І той підприємець, який не платить податки, він демпінгує ціну. І звісно, що покупець піде до того, у кого ціна буде менше. На гривню, на дві буде менше. І підприємці, які легально працюють, вони або змушені були також йти нелегально, закривати свій бізнес, нелегально працювати, або працювати з дуже низькими доходами, скажімо так, зводити кінці з кінцями. То сьогодні ситуація оця, що сталася з штрафними санкціями, більше всього вона вплинула на те, що оце 2,5 тисячі суб'єктів, які зареєструвалися, це більшість всього, це не розвиток бізнесу, не створення умов для розвитку, а це легалізація нелегально працюючого бізнесу. І більше всього ми думаємо, що це оформлені наймані працівники, як приватні підприємці. Скажіть, будь ласка, якщо говорити в цілому про контролюючі органи, багато йшлося про те, щоб зменшити кількість контролюючих органів і зменшити тиск на бізнес. Щось у цьому напрямку було зроблено? Чи так все і залишилось? Щодо контролюючих органів, я не можу сказати, що такі пройшли великі зміни. Всі контролюючі органи до цього часу проходять іще реформу. По кожному контролюючому органу знаходяться в стадії реформування. Більшості ще сьогодні перевірок ми не отримуємо, до нас не приходять малий середній бізнес перевіряти. Але з контролю у нас був прийнятий закон про мораторій на перевірки. І з цього мораторію вже виведена податкова інспекція, виведені служби, які перевіряють трудові відносини. Тому сьогодні говорити, що їх зменшилося, це не настільки на сьогодні не важливо. Настільки важливо говорити про те, які штрафні санкції будуть застосовуватися після такого контролю. Дивіться, на протязі багатьох років малому середньому бізнесу, який працював особливо на спрощеній системі податкування, в цьому був великий плюс, що працювали за спрощеною системою оподаткування, тому що не потрібно було вести облік, дуже були спрощені умови ведення цього бізнесу. А зараз як? А зараз, після того, у нас 2015 року були переглянуті нормативи, законодавчі зміни були внесені, в законодавство України були внесені зміни. І сьогодні суб'єкт господарювання, мікробізнес, який працював на пільгових умовах, він сьогодні має такий ж самий вести облік, як і юридичні особи. І це є навантаження на бізнес. Тепер, враховуючи те, що з 98-го року була ця спрощена система оподаткування, яка давала можливість не вести бухгалтерський облік, не вести облік трудових відносин, так як це велося, ведеться в юридичних осіб,
Суб'єкти господарювання не вивчали це законодавство. І коли так різко з'явилася норма, за 6 днів до Нового року з'явилася ця норма з вимогою вести такий ж самий облік, такі самі умови розрахунків, як і для юридичних осіб, то це дуже велике навантаження на бізнес. І, звісно, бізнес, при тому, що й такі штрафні санкції. І от вже 3 місяці бізнес дуже серйозно боліє, тому що потрібно проводити масово всім контролюючим органам, які сьогодні наділені правом контролю трудових відносин, порядок оформлення трудових відносин, порядок ведення обліку, порядок прийому на роботу, звільнення на роботу. І сьогодні кожен суб'єкт господарювання, так як і юридичні особи, там де є спеціаліст по кадру, називається кадровик, він точно так же має вести облік трудових відносин з найманими працівниками. А це дуже обтяжливо, тому що маленький бізнес, у нього немає вільного часу, він більше займається тим, що закуповує товар, реалізує або надає послуги, або сам надає, або залучає найманих працівників, але в нього просто часу не вистачає на те, щоб бути представником, знати законодавство всіх служб і пожежної безпеки, і санстанції, і захисту прав споживачів, і податкове законодавство, і трудове законодавство, тому це дуже велике навантаження. А скажіть, будь ласка, якісь позитивні для бізнесу зміни відбулись? Є. Розкажіть. Да, про те, що ми можемо сьогодні, чим, скажімо так, у Миколаєві, ми сьогодні можемо сказати, що ми досягли одного певного результату, важливого результату, це те, що 16 числа на сесії міської ради були переглянуті ставки єдиного податку. Чому для нас це важливо було? З нового року різко збільшилося навантаження на бізнес сумарно. Якщо підприємець сплачував до нового року десь в районі 600-650 максимально гривень, це податок, єдиний податок, і сплачував в єдиний соціальний внесок, а з нового року це вже мінімум 1500 платежі були. Наші ставки, як я сказала, по єдиного податку, вони прив'язані до мінімальної заробітної плати. Тому з кінця січня я звернулася як голова регіональної ради до міського голови, щоб депутати міської ради переглянули ставки єдиного податку. Тобто таким же самим зверненням звернулася і до нашого, я провела засідання ще 5 січня в облдержадміністрації, збирала склад регіональної ради і виступила ініціатором того, щоб були ставки податків переглянути і в кожній сільській, селищній та міській раді Миколаївської області. На превеликий жаль, із 250, і маю таку статистичні дані, з 250 сільських, селищних і міських рад переглянуто тільки в 35, в тому числі переглянуто в місті Миколаєві. Ну, в місті Миколаєві у нас 26 тисяч суб'єктів господарювання, які працюють за спрощеною системою оподаткування. В січні місяці ми звернулися, я говорю, до міського голови. Була проведена робота з управлінням фінансів, була проведена робота з депутатським корпусом, і вже в готовому вигляді, вже на голосування було винесено 16 лютого. Дуже приємна новина, депутати проголосували, і навіть не було таких серйозних суперечок стосовно цієї спрощеної системи оподаткування. Що вона дає? Ми зменшили ставки єдиного податку вдвічі. Зараз скажу, що це таке. Чому це потрібно було? І я хочу сказати, що цю прерогативу нам, цю можливість нам дав законодавець. Приймаючи закон про внесення змін по мінімальній заробітній платі, законодавець дав пільгу для суб'єктів господарювання, які працюють в мікробізнесі. Це перша група малого, які працюють на першій групі. Це підприємці, які працюють на ринках і, скажімо, ті, що займаються наданням послуг, ремісленники наші, такі надання послуг там по ремонту одягу, по ремонту взуття, там ремонту окулярів, такі маленькі підприємці, їм була надана послуг, така пільга. Для інших суб'єктів господарювання, це друга група на спрощеній системі оподаткування, законодавець дав можливість переглянути ставки податків, це вже органам місцевого самоврядування, тобто депутатам. На превеликий жаль, ми маємо факти, коли підприємці в районах зверталися до депутатського корпусу, сільські, селищні ради, і депутати відмовилися розглядати. Тобто, так і переглянули ставки, і затвердили у тому розмірі, який є. Якщо у нас ставки від 1% до 20% до мінімальної заробітної плати. Тепер представте, в 2011 році, коли ми затверджували ставки єдиного податку, в місті Миколаєві тоді ми відпрацювали з органами місцевого самоврядування, з управлінням фінансів, з податківцями. У нас проводилась не одна нарада, коли ми досягнули
того рівня, що розмір ставок єдиного податку був середній. Якщо говорити від 1 до 20, то у нас, ну, шкала була, то в нас в середньому було 8, максимум 12% середньо по місту Миколаєву. В районах же Миколаївської області депутати приймали максимально 20%. Тому ми розуміємо, що 20% від мінімальної заробітної плати – це 640 гривень. І плюс 704 гривні – це ЄСВ. Теж залежить від мінімальної заробітної плати. То сьогодні, якщо ми говорили на ставки в середньому 8-12%, ну, беремо в середньому 10%. 10%, то сьогодні суб'єкт господарювання буде сплачувати, я так думаю, що це вже буде з 1 квітня, буде сплачувати 5%. 5% від мінімальної заробітної плати – це 160 гривень, це не 640 гривень. Тобто ми дали можливість кожному суб'єкту господарювання на другій групі зекономити десь 400-600 гривень на сплаті цього податку. Якщо враховувати, що сьогодні на спрощену систему податкування реєструються часно підприємцями наймані працівники, ну є така можливість, скажімо, якщо у суб'єкта господарювання є бухгалтер, і бухгалтер отримує заробітну плату, то сьогодні у суб'єкта, у керівника підприємства, або сам підприємець може головного свого бухгалтера оформити приватним підприємцем. По-перше, це зручно для чого? Ну, не потрібно робити розрахунки, скажімо, такі складні. А по-друге, у нас ж якось, ну, потрібно говорити, що з мінімальної заробітної плати, якщо брати 3200, податок на доходи фізичних осіб 18%, 1,5% є, в нас є військовий збір, це майже 20% є отримання податків по доходу, ну, податок на доходи фізичних осіб. Коли найманий працівник буде зареєстрований приватним підприємцем, податкова сьогодні, це допустимо. І, скажімо, бухгалтер вже сама сплати податок не 624 гривні, а сплати 160 гривень. Тобто у людини буде на 500 гривень більше доходу в сім'ї. І це теж є позитив. Податкова не втрачає, а і людина має сьогодні кошти. І ми працюємо з представниками малого середнього бізнесу, роботодавцями, розглядаємо, якщо є можливість оформити найманого працівника приватним підприємцям, ми даємо всю інформацію, проходить реєстрація, проходить легалізація, бюджет надходять кошти, і підприємець сплачує менше, у нього менше проблем, і найманий працівник має більше коштів в сім'ї. Це позитив. Добре. Скажіть, будь ласка, ну, наскільки я розумію, я не фахівець в цьому питанні, звісно, але для розвитку будь-якого бізнесу мають бути інвестиції, мають надходити інвестиції. Я не знаю, як, наприклад, для мікробізнесу, про який ви кажете, але середній бізнес, я так розумію, інвестиції мають бути. Багато говоримо про те, що треба залучати, треба проводити в місто інвесторів, але ж по факту ми їх, ну, якось і не бачимо. Чи є вони і чим, ну, взагалі Миколаїв, область можуть бути привабливими для потенційних інвесторів? Інвестиційний клімат – це серйозна проблема, яка існує не тільки в Миколаївській області, а в цілому в Україні. Так, ми маємо враховувати ситуацію, в якій ми сьогодні знаходиться Україна. Йде війна, у нас йде економічний спад сьогодні, ну не сьогодні, з 2008 року, і він посилюється з кожним роком. При тому, що Україна займає останні місця по показникам кількості податків, по сплаті податків, по зацікавленості ведення бізнесу. Як, скажіть, будь ласка, можуть іти інвестиції за кордону, коли у нас банківська система майже розвалена? Який сьогодні інвестор внесе гроші, як він не знає, який банк принесе? Так, в який банк внесе гроші, чи буде цей банк існувати через 2 місяці? Сьогодні ніхто такі інвестиції вносить не буде. Але сьогодні, ви знаєте, коли я проводжу бізнес з бізнесом зустрічі, і ми цим влітку провели дуже багато зустрічей по галузям при міському голові. І коли ми зустрічалися з підприємцями, особливо виробниками, знаєте, що вони казали міському голові? Олександр Федорович, не треба шукати інвестиції. Сьогодні ми є головні інвестори. У нас внутрішні. Да. Інвестор зовнішній не прийде, тому що не цікаво в Україні і його бізнес не захищений. Це гарантії, що він буде тут захищений, немає ніяких. Внутрішній бізнес сьогодні, місцевий, особливо, він знає всі умови, він знає всю ситуацію, яка існує в місті, в області, знає всіх представників влади, знає представників депутатського корпусу, знає представників контролюючого органу, і бізнес уже на місці адаптований до всіх ситуацій.
Ми вже говорити перше про інвестиції, то маємо надати можливість свої інвестиції сюди вкласти. Для того, щоб вкласти інвестиції, ми вчора розмовляли з першим заступником міського голови. Що потрібно бізнесу? Бізнесу потрібно, щоб були в місті, якщо говорити в місті Миколаєві, створені умови. Перше, для виробничої галузі. Перепродавати, ми так тільки робимо те, що перепродаємо, це наші ринки, це наші магазини. І сьогодні дуже активно розвивається інтернет-продажі, тому складна ситуація у суб'єктів господарювання, які здійснюють роздрібну торгівлю, особливо промисловою групою, побутовими товарами в своїх магазинах. Для них що потрібно? Як кажуть, не заважайте. Мікробізнес – це більше всього той, який працює на ринках. Для цього мікробізнесу також тільки не заважайте і дайте чуть-чуть полегшення щодо оренди, розмірів орендної плати, дайте можливість, то, щоб не приходили представники, ну, дали можливість працювати, щоб не приходили представники контролюючих органів і пред'являли якісь вимоги, а вимоги ці закінчились тим, щоб збиралися, як раніше, кошти побори від малого середнього бізнесу. Дуже добре, що 4 роки у нас майже цих таких дій без мораторію не було. Тому для того, щоб бізнес вкладував свої гроші, місцева влада має розглядати ці такі умови. Ми говоримо сьогодні кредитування. Можливо, це чи ні. Кредитування дуже потрібне, але важливо, по яким ставкам буде бути кредитування. Ви знаєте, що місяці два тому назад у нас губернатор проводив нараду, де говорилося про можливість кредитування малого середнього бізнесу. Бізнес зацікавився, але поки програма ще не набрала своїх ніяких обертів, тобто рухів ніяких немає, вона проходить процедуру регуляторного акта. Вчора ми зустрічалися з замом міського голови, проговорювали про кредитування для підприємців міста Миколаєва через німецький фонд, німецький банк, який сьогодні започаткований, є пропозиції на рівні держави. Ми це зараз все проговорюємо, там дуже цікаві, скажімо так, пропозиції. І є можливість, ми так прорахували, що бізнес може отримати кредит до 2-3 мільйонів гривень, десь під ставки 10%. Я сьогодні цілий день займалася тим. Це в цілому менше, ніж пропонує банк. Ну, якщо сьогодні пропадують банки до 37%, то 10% для бізнесу це гарно. То ми говоримо про інвестицію. При умові, що буде таке кредитування і відсотки будуть, скажімо, 10, ну, так, в середньому 10%, бізнес піде на це кредитування. 10% дуже привабливо. Але стоїть інша інформація і проблема. Якщо сьогодні суб'єкт господарювання хоче розвивати своє виробничу галузь, хоче придбавати якесь обладнання, йому потрібно мати можливість підключитися до електромереж, його мають звільнити від сплати за пайову участь, тобто, що ми відчисляємо на платежі в місцевий бюджет, покращити на місцевому рівні, і тоді буде взаємодія влади з бізнесом, і ці інвестиції, вони будуть знаходити своє відображення, і тоді краще буде вже розвиватися бізнес в місті. Такі пані можливості є. Я дякую за таку цікаву розповідь, але, на жаль, наш час вже вичерпано. Дякую за те, що завітали до студії. Приходьте ще, обов'язково поговоримо, як розвивати бізнес в Миколаєві. Дякую, на все доброго. Дякую.